Друзі, доброго ранку. 7:37 в Україні, і сьогодні ми готуємо дуже складну страву, про яку розкаже Юля, поки я буду смажити яйця. А я вам таке зараз розкажу. Справа в тому, що якщо користуватися словником Миколи Яновича, то ми сьогодні будемо готувати хіш браун з яйцями і ківбасою. Ну, а якщо правильно, то ми сьогодні хаш браун будемо готувати. Це так відомі українські, можна сказати, дируни, драніки, білоруські. Ще називають їх як, Віталій, можеш підказати чи ні? Чи ти не знаєш? Я не знаю, як їх називають. Картопляні млинчики. Я хотів зазначити просто, так, їх ще, додати, до речі, яйця називають... сьогодні перепелині. Незвичайні, а перепелині яйця. Малесенькі. Хто висиджував ці яйця? Я думаю, що чорна буйволиця. Чорна буйволиця. Чомусь вона кожного ранку у нас постає, але вона не займалася цими яйцями точно. Так, і ще... Мішка, знаєш, що ти би хотіла сказати, поки ти перебив? Поки ти перераховувала оці всі різні страви, які можна, да, як можна назвати по-іншому, я згадала слова Тосі з кіносерії «Дівчата». Пам'ятаєш, вона там перераховувала рецепти? А, так, картопля, було таке. Картопля, варена, на пару, варена, фрі, жарена, бла-бла-бла. Це в той час, коли в 60-ті роки, на початку саме 70-х, ніхто взагалі про картоплю фрі не знав. Хоча, якщо чесно, все-таки це рецепт виключно американський. Тому що американці люблять приготувати картоплю, саме підсмажити її дуже, а потім додавати вже ковбасу, рибу, ну все, що хочете. Це якщо у вас ранок дозволяє, ну і знову ж таки, нагадаємо, за 10 хвилин ми встигаємо зробити майже все. Проте в мене помічників дуже багато, сьогодні розподілили обов'язки. Чекаємо лише Сашу. Він має зайти до нас із новинами. Не треба на мене я чекати. Я сам приходжу, правильно? Я, слухай, я ось що хочу тобі розказати. Я ось чув ваші розмови про чорну буйволицю, так, яка несе яйця. Так. І, є така. І, або висиджує, я не знаю, несе чи ні. Але ось в мене одразу просто з'явилися... я згадав про новину у газеті сьогодні, правда, вчорашню. Там сказали, що зростуть ціни на алкоголь. Дуже різко в Україні. Я думаю, враховуючи те, що ми можемо... Я думаю, що ви вже готуєтеся і перейшли на інші стимулятори, тому що такі слова про чорну буйволицю та яйця, вони явно про це свідчать. Шановні, думаєш? Ранок, побережіть себе, не треба вживати наркотики з самого ранку. Це... Віталій, до речі, це алкоголь. Віталій, це до тебе. Як ми адресовуємо це питання до Віталія? Або претензію від Олександра, до речі, в тебе вже готова сковорідка. А ви, до речі, які алкогольні напої вживаєте? О, давайте ми будемо розповідати про те, що ми вживаємо. Я чесно кажучи, на яких ми стимуляторах сидимо? Я все ж таки бажаю, щоб наша передача була за здоровий спосіб життя. І зранку ми все ж таки вживали хеш-браун або хіш-браун, як ти сказала. Скажи мені, я швиденько, скажи мені от чесно, а десь там поза ефіром, ввечері з друзями. Ввечері з друзями. Ввечері з друзями, так. Виключно хіш-браун. В рідкому вигляді. З глазуні. В рідкому вигляді. Подивіться, чи правильно я все зробив. Я зараз що зробив? Підсмажив перепелині яйця. Дивіться, як хвалиться. Ні, я просто не впевнений, що це правильно, тому що вони зверху не покрилися такою, знаєш, корочкою, як має бути. А навіщо їм покривати? Нормально, так? Ти хочеш, щоб вони засмагли, як сьогодні будуть засмагати люди на Закарпатті і Прикарпатті під час плюс 38 і плюс 37? Ні, не треба. З яйцями сьогодні в нас інша справа. Не будемо їх. Скажи, будь ласка, після цього, як я це зробив, що далі з ними робити? Просто поставити в куточок? Все поставити сьогодні вже. До речі, вона ще приготувалась? Нас киця приготувалась. А, у нас сьогодні так. У нас ранок розпочинається, киця сьогодні в нас забралася я не туди. Я забув просто про неї, розумієте? Я її поставив ще перед ефіром. А так завжди буває так. З кицями. Вона просто була всю ніч в холодильнику, я думав, що їй там було холодно. Я вирішив її трошки підігріти. Так, де ж її поставити? Хай буде десь. Слухайте, ви поки про кицю говорите, давайте я вам анекдот розповім. Хочете? Наркотики. Ліна, навіть якщо у нас немає великого бажання, проте ти знай, ти маєш його розповісти, тому що це твій обов'язок на кухні. Ну це не мій обов'язок, але просто це, до речі, я можу розповісти. Так як я зараз чую картоплю, я можу розповісти. Звичайно, на кухні так і відбувається, всі спілкуються, сумбур. Такі от були часи, називається анекдот. От такі були часи. Все. Я шуткую. Ні, от такі були часи. Чоловік раніше
дівчина сміятися після слова лопата. Ось такі були часи, я розповідаю далі. Значить, чоловік раніше як він, або дівчина, вони йшли в магазин з 5 гривнями в кишені, да? А зараз що? І купував собі, наприклад, 6 пакетів картоплі, яйця, наприклад, та петрушку, помідори, ковбасу, шматочок. Так. А зараз що? Заходиш в магазин і ні з чим не виходиш, тому що скрізь камери відеонагляду. Розумієте, стоять. Що ти, з чим ти виходиш? Ні з чим. І це має бути смішно, якби. Зробі хоч нам якийсь сміх. Дякую. Бачите, реакція є. Якщо ми не сміємося, має з'являтися сміх, який підтримує тебе під час розповідання. Друзі, ви знаєте, що поки ми це все розповідали і готували, нам пишуть на Фейсбук. Нагадую, що у нас є конкурс, ми вгадуємо, вірніше, ви вгадуєте. Ми запитуємо, хто наша гостя нашого сьогоднішнього ефіру. Були кілька підказок, вона білявка, вона спортсменка. Ви знаєте, от серед варіантів, наприклад, є Таїсія Повалій. Ну, в принципі, білявка, так. А чи спортсменка Таїсія Повалій? Ну, враховуючи те, що її не раз уже показували, як вона бігає, як вона тренується, але вона говорить про те, що вона постійно бореться з бажанням щось поїсти, я думаю, включати в її список у спортсменів, ну, якось безглуздо. До речі, Таїсію Повалій зараз роблять з неї Шерон Стоун. Так. Ти знаєш, ми про це вчора говорили, просто не чула. Нічого страшного. Повторіння, як кажуть наші північні друзі, мать учені. Я вчора говорила про Танхаус, що вона собі придбала половину в Угорщині. Молодець. А не про Шерон Стоун. Це просто я сказав про її кліп і новий образ, ти просто не почула. Нічого страшного. Друзі, що мається на увазі? Зараз кажу, одну секунду. Ще, це не Таїсія Повалій. Це не Таїсія Повалій. І не Іріша Блохіна. Теж ще один був варіант. Не вона, ні. Ні, не вона, але у неї, знаєте що, у неї є такий прямий натяк на те, що вона, ну, не тільки блондинка, а в неї ще буває таке, що прізвище починається, як і у... Як Іво Бобул? Іво Бобул? Ну, просто ти так сказала, що я подумав про Іво Бобул, не знаю чого. Саша, хочу сказати. Ні, я не хочу, я хочу дізнатися, чи закінчується Іво Бобулом це прізвище, чи починається. Все, підсказка була недосказана, але якщо я її скажу, то точно вгадаєте. І нагадую, що якщо вгадаєте, хто це буде, ви отримуєте нашу футболку фірмову із логотипом каналу TVI. Згадала, потрібно обов'язково сказати Bloodhound Gang. Так, дивіться, отак як про них. Bloodhound Gang тепер не з'явиться в Україні. Їм заборонили в'їзд, тому що досить із нашими стягами робити те, що не роблять нормальні, адекватні, розумні люди. Ось так, ось так. А давай запитаємо Сашка. Ось ти знущалася щойно з пана Азірова. Я не знущалася! Але ти добрий його колега, тому що не Bloodhound Gang. А як? І не Bloodhound Gang. А як? І не Bloodhound Gang. А Bloodhound Gang. Я, до речі, теж не знала. Треба буде знати з Юлечкою. Молодець. Bloodhound Gang. Чим вам заплатити за такі безкоштовні уроки української мови? Я, чесно кажу, ось ти ріжеш помідор. Так. І в тебе так добре виявив. А мене взагалі різати. Ріж, мовчи. Дякую. Молодець. Ось. Я чекаю. А Ліночка? А що робить Ліночка? Можна запитати? Ліночка, нарешті звернула увагу на Ліночку. Ліночка робить те, що завжди робить. Вона довго виконує і старанно свою роботу. Старанно, тому що я вчусь, мені треба розуміти, як його правильно терти. Я правильно тру зараз? Ліна, головне дуже швидко потрібно терти. Я вже натерла, чесно кажучи. Ви не замітили? Я вже натерла. Поки говорили, я вже натерла картоплю. Насправді ми чекаємо на Ліну, тому що саме від її результатів залежать наші головні хешбрауни. Сковорідка вже горять. Хешбрауни. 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 Я натерла картоплю вже. Слухай, тому що сковорідка вже просто гаряча, масло на ній майже википіло. А вона сумує за картоплею. Вона сумує за картоплею. Так, що, друзі, ми підійшли до головного моменту, тому що хешбрауни. Це все-таки картопля. Ми сьогодні її відварили на початку нашого ранку. Навіть щось скажу чесно, в 5-й годині, як поставили ту картоплю варити, вона сварилася, кінець кінцями дотерлася. Ліна, он, дивіться, додає. Ліна, обов'язково тільки ж перемішати потрібно, тому що з одного боку буде солене, з іншого недосолене. Але рахуй, перевертати їх буду я. Я вже взяв собі
Та що? Чарівний інструмент. Досить, давай. Ну, подивіться на мене, хіба я настільки вредна, що можу не дозволити Сашкові робити цю справу? Та в мене вже в житті так склалося, що чоловіки завжди готують. Не турбуйся, Люба, сиди, відпочивай. Може, ще масаж тобі зробити? Як наче муку слухати, на млинці я зараз дивлюся. Топчі, топчі. Як добре пофантазувати зранку, так? О, про що? Подумати про прекрасне. Про яке прекрасне? Про чоловіків, які роблять масаж і готують. Закриваємо тему, тому що її розвивати в ефірі не можна. Не можна, я не дочекаюся сьогодні точно ніякого масажу. Хочу просто хіш-брау поїсти. Друзі, але знаєте, давайте що починати? Ще важливо? Якщо ви, наприклад, не маєте часу, як ми зранку, і не встигаєте щось там приготувати, ви можете взяти цю картоплю натерту, вона вже ж зварена, правильно? Так, так. Ви можете просто взяти ложечку і з'їсти просто картоплю. Такі буде сніданок. Це кому? У нас сьогодні головний... А їхи можна зліпити для початку? Ти будеш формувати їх якраз уже на сковорідці. Будь ласка, підійдіть оператора, тому що я хочу подивитися на це і більш ніж впевнена, що жінки, які сьогодні вранці... Давай все ж таки для досліду ми спробуємо зробити один на тарілочці. Ой, який гарний, га? І що ж це таке? Квадратний, круглий, можна трикутниками робити. Там в Америці люблять трикутниками. Ну ось такий у нас, нерівнобедрений, так? Опа! Саша, повернись, не видно, повернись, будь ласка. Перший пішов, ми його так. Так. Опа, другий робимо? Робимо, робимо. Щоб Піця побачила. Слухайте, я вам кажу, прикричайте з наркотою, серйозно, бо... Піця має подивитись, тому що треба буде їсти. Тема стероїдів не має бути розкрита в нашому сьогоднішньому ранку. Це не головне завдання сьогодні нашого шеф-редактора. Так, я знаю, але ви його виконуєте чудово. Ми його не виконуємо, ми навіть не починали. Це ти своїми брудними натяками зараз підриваєш нашу репутацію. І та репутація не встановлена поки що на даний момент. Ось я про це хотів. Друзі, але знаєте, що поки ми зараз будемо це готувати, у нас ще багато всього попереду. Як ви розумієте, треба ще це посмажити, потім ще щось зробити. Давайте поки що послухаємо музику, яку нам представляє сьогодні наша гостя Ірина Розенфельд, а потім повернемося на нашу кухню. Так, Ірочка, будь ласка, ми для вас готуємо хіш-браун, будь ласка, щось нам веселе. Used to cry, used to joke, to meet somebody's time. To please everybody, exceeding breeze, your love exhausted and uptight. But where are you? You're reeling through your heart, your soul. You need yourself, say hello, hello. For real, but when you shoot hello, and who please that I breathe in my sweetest with belong, exhausted and uptight. But where are you? You're reeling through your heart, your soul. You need yourself, say hello. Hello. Delay.
Ми послухали прекрасну композицію від Ірини Розенфельд. Дякуємо, Іро. Дякуємо дуже. Ми повернемося ще до музики, але ти можеш продовжувати насправді грати. Нам дуже приємно просто. Ми маємо дещо розповідати, але в цей час ти можеш продовжувати грати. Дякуємо. Друзі, що ми зробили, поки тривала музична композиція? Ми намагалися, скажу чесно, посмажити отакі от... Курасанівські сьогодні, сьогодні курасанівське вогнище не дуже розпалене. Ви розумієте? Вогню не вистачає. Віталя, підкинь дровець, будь ласка. А я зараз покажу, що у нас, до речі, готове. От дивіться, у нас є вже цей картопляний хіш... Хеш-браун. Давайте вже говорити нормальною мовою. Хеш-браун. Ми туди кладемо ковбаску. У вашому варіанті може будь-що бути, в залежності від вашого смаку. Потім ми ось, бачите, помідорчик обов'язково кладемо. А потім у нас з'являється зелень, така необхідна, яскрава. Дивіться, у нас виходить майже як світлофор, правильно? Ну, за виключенням рожевого кольору, дивіться, жовтенький такий. Так, правильно? Їхати не можна. Потім у нас червоненький, взагалі їхати не можна. А зелененький – вільний шлях. Почекай, для чого я смажив яйця? Правильно, і тут вступають яйця. Як же без яєць, будь ласка, солюйте. Бери, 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 бери. Хто їх готував сьогодні? Хто їх готував? І ось оце яєчко. Так. Останній штрих робимо. Віталя, над якими сьогодні, ну, старався. Ой. Бачите, сьогодні навіть в цьому яйці не тільки холестерин, а ще й кальцій. Кальцій, який залишився від шкірочки, правильно? Ну ось такий хіш-браун. Друзі, все, ми йдемо їсти, снідати. Ви робіть те саме. Коротка пауза на TVI.